чергах на території Польщі в бік України вже зібралося близько 3,5 тисяч вантажівок. Польські перевізники продовжують блокувати 4 пункти пропуску на кордоні з Україною. При цьому КПП «Шегині», який не працює від 23 листопада, страйкарі почнуть блокувати цілодобово вже від завтра, розповів речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Ну і, власне, більше про ситуацію на польському боці кордону Краківець-Корчова знає наша журналістка Ірина Коваленко. Давайте її почуємо. Ось ви позаду мене можете побачити фури, які стоять у спеціально відведеному місці на території Польщі. Їх ще не пропускають до кордону, вони чекають своєї черги. І що цікаво, черга не електронна, як з боку України. Це суто організована черга людьми, активістами, самими водіями. І хочу ще зазначити, що до Краківця веде дорога А4 з польського боку, яку будували за кошти Європейського Союзу. Відповідно, Європейський Союз не дозволяє її блокувати так, як блокують інші дороги, інші шляхи, тобто просто перекривати. Але тут також відбувається блокада саме завдяки поліції польській. Вдалині видно стоять автівки польських поліцейських і вони дозволяють одним із вантажів рухатися, а іншим кажуть залишатися, стояти і ще чекати своєї черги. Коли вона дійде, невідомо. Кілька днів тому, як повідомляють водії, вони ходили, страйкували, говорили з поліціянтами, ходили до кордону, і страйк дав свій результат, дозволили пропускати по 30 автівок за годину, але потім це тривало дуже недовго, потім знову почали пропускати всього лише 4 автівки за годину, а то і взагалі одну автівку. Тобто ситуація дуже критична. Ми поспілкувалися з водіями, які везуть важливо необхідний товар, який залежить від погодних умов. Тож почуємо, що вони говорять про те, що чекають безрезультатно і безтерміново поки. Чекаю я вже 3 суток. І там бастувальники, ті, що блокувальники, обіцяли, що вони будуть пропускати, допустимо, опасні грузи, продукти питання, гуманітарку. Але по факту, ви самі бачите, ось стоять скільки бочок. Ось я рефрижератором стою, продукти везу під температурним режимом. Але ми стоїмо і нас тримають так само практично, як і всіх остальних. Стоїмо вже 5 сутки. Ось наші машини, це бочки ОДР, веземо бітом, у нас падає температура. Якщо бітом застигне в цих бочках, то як розігріти ці бочки, ми вже не знаємо. І нас тут таких машин іменно бітумних дуже-дуже багато. І на тому паркінгу, і на цьому паркінгу. Ми не йдемо. Зараз йде 33-я сторінка, а ми йдемо на 48-ї, на 50-х сторінках. Тобто дуже-дуже повільно йде. Бітом веземо на дороги, на рубероїдні заводи. Стоїмо вже 4 суток. Нічого нам не обіцяють. Банани все йдуть, а нас пускають. Температура в нас падає, бітом застиває. Сюди привозять поляки гуманітарну допомогу для наших водіїв. Вони роздають теплі обіди, чай і тому подібне, різні перекуси. І ще також на стоянці облаштований туалет та душ. Тобто немає абсолютно таких нелюдських умов, якщо можна вже так судити. Але, на жаль, до Корчової рухається дуже-дуже повільно. І, як ви можете побачити, у мене за спиною з усіх боків просто стоять навіть не сотнями, а тисячами автівки. Рахували лише на цій стоянці, на трасі А4, близько 1100 автівок.
лише на одній з них. Тут дуже багато цистерн із пальним, зокрема є цистерни і з газом, і погодні умови не дуже доречні, щоб газ в цистернах простоював. І водії також поділилися, що ось цей час відтермінування потрапляння газу і іншого пального в Україну, він 100% вплине на вартість наших продуктів, тому що один із водіїв каже, що він везе газ для підприємства, яке просушує зерно, відповідно, є дефіцит, є здорожчання, дорожчає просушка зерна і може навіть здорожчати хліб.